По 200 тисяч гривень отримають родини дітей, загиблих під час пожежі в Одесі. Постраждалим виплатять по 100 тисяч. Родинам решти дітей, які відпочивали в згорілому корпусі, по 20 тисяч гривень. Чому система безпеки, на яку витратили десятки мільйонів гривень, не спрацювала, з'ясовували мої колеги. Корпус дитячого табору вигорів ущент. Уціліли лише фундамент і металева драбина. У сусідніх будівлях від високої температури повилітали шибки і поплавилися пластикові двері. В лагері по 100 дітей, на лагері нет, остались тільки вожати, кухня, уборщики. Тобто руководителі нікого нет. До воріт табору одесити приносять квіти та іграшки. Це трагедія, просто трагедія. Як можна було побудувати дерев'яне будівлення і не привести в порядок систему пожаротушення? Чому не було гідрантів? Поліція затримала директора табору, його заступника і керівника танцювального ансамблю «Адель». Жінка разом із своїми вихованцями жила тут. І саме у її кімнаті спалахнула пожежа. Але городяни і батьки не вірять, що в трагедії винні педагоги. Холодне просто отношення, мабуть, строїтелі. Тому що багато пишуть, що повинна була бути пропітка. І тим більше діти, мабуть, говорили, що б'ється током. Про те, що вода у крані б'є струмом, діти скаржилися неодноразово. Поза камерою зізнаються співробітники табору. Ми разом з громадським експертом Владиславом Балінським, який розслідував обставини пожежі 2 травня, оглядаємо аналогічні уцілілі корпуси Вікторії. Перше, що впадає у вічі – електроприлади в кімнаті. Во-первых, эти светильники с пластиковой крышкой, и они в технических характеристиках невозможно их использовать с лампой накаливания. То есть, кроме того, что лампы накаливания вообще нельзя в деревянных домах использовать. В электрощитові кабелі заземлення під'єднані до нуля і замотані звичайною ізоляційною стрічкою. Це і є причина того, що вода била струмом, каже Владислав. Тобто водопровід був під напругою. Далі вивчаємо саму деревину. Он должен пропитываться специальными составами, которые понижают горючесть, пропитываться под давлением, методом адгезии. Напоминает, ну, необходима экспертиза, конечно, напоминает просто олифовую покраску. И здание вот с таким типом обработки, оно сгорает от момента возгорания фактически за 4-5 минут. Беремо трохи деревини на пробу і підпалюємо. Лак миттєво спалахує. Я даже не представляю, как можно вот такие вот бревна, вы сами видите, какие бревна толщиной, как может огонь так быстро охватить все это. А ось у мерії уже знайшли крайніх. На думку Труханова, це і не будівельники, і не проєктувальники, а керівництво табору. Внедряємо туди і системи пожарної системи, і системи отоплення, і так далі, і так далі. Но все это нічого не стоїть, як показало. Якщо на місці працює безвідповідальний чоловік. Батьків постраждалих і загиблих вихованців табору зібрали в обладміністрації. Пообіцяли виплатити компенсації. Але ці гроші не повернуть їм дітей. А питання, чи відповідатимуть перед законом справжні винуватці трагедії, залишається відкритим. Даніл Снісар, Кирило Ющишин, Ігор Попов, новини, телеканал «Інтер».